say what? Весняний Одеський привіт усім! І сьогодні у рубриці «Не ведись» говоримо про моряків. Про українських моряків. Ви взагалі знали, що їх у нас 150 тисяч? Але якщо ви думаєте, що зараз буде про морські пригоди і взагалі купу романтики – ні. Бо ми говоримо про українських моряків. А це не лише романтика, а й хабарі, агенти і корупція. А чи є корупція у сфері атестації моряків? Звісно, вона 30 років накопичувалася. Бачите, навіть профільний міністр не заперечує корупцію. Це Україна, дітка. Але й проблему міністр не вирішує. Ця проблема полягає в тому, що наші моряки змушені платити хабарі. Раз на 5 років вони мають пройти переатестацію, щоб залишатися в професії. І раз на 5 років мінімум вони за це платять. Не офіційно в бюджет, а в приватній кишені, щоб скласти іспит. Коштує це від 2 до 10 тисяч доларів. Це стосується всіх – від кадетів до капітанів торгового флоту. Інакше в море більше не вийдеш. Тільки суми хабарів відрізняються. Капітанам дорожче. Ця сума на даний момент – около 5 тисяч. Фінальна вартість у мене була нарахована більше 7500 доларів. Така ситуація не лише в Одесі, але й не в усіх портових містах країни. Херсон, Ізмаїл, Маріуполь. Моряки кажуть, не хочеш платити, шанси поновити документи чи відкрити нову категорію близькі до нуля. Будь-який моряк без цих документів, звісно, не може працювати. По екзаменам на даний момент немає варіанту здавати самому. Все принудительно за долар. Негатив в тому, що в моряків, на жаль, немає права вибору. В сенсі вибір такий. Заплати і працюй далі, чи не плати і не працюй, просто намагайся скласти іспит роками. Вас пытаются убедить, что вы ничего не знаете, чтобы вы сами подумали, что вы ничего не знаете, и поспешили побежать к агенту договариваться и заплатить. Отут важливо одразу домовитись. До самої логіки переатестації ми не маємо жодної претензії, бо робота в морі – це постійний ризик і відповідальність не лише за своє життя. Тому оновлювати знання – це абсолютно ок. Але точно не ок те, як це відбувається в Україні. Бо, зі слів самих моряків, вони, якщо заплатили, можуть особливо і не навчатись. Ну і ви зрозуміли, платять майже всі. Ви нещодавно складали, ще був хтось з вами от в той момент, коли ви були в Херсоні, приїхали, якісь ще моряки були? Так, були. Всі склали? Всі склали, так. Всі склали. Так, був навіть один старший помічник, якому 4 диплома обійшлося. В сумі з сертифікатом 8 тисяч доларів. Ну, з них левова доля, це ясне діло, що це хабар. Повідомлення про корупцію у цій сфері ми почали отримувати більш як півроку тому. У коментарях під сюжетами нас просили звернути увагу на моряків. Ми отримували листи та повідомлення. Нас додавали у спеціалізовані групи в месенджерах. Моряки визнають, корупція на іспитах існувала і раніше. Але раніше вона була, так би мовити, добровільна. Хочеш – складай сам. Хочеш – з хабарями. Але з літа 2020-го корупція у цій сфері розрослася до рівня монополії. Всіх цих людей фактично толкають на преступлення, тому що дача взятки – це теж преступлення. Да? І сьогодні моряк не може, не давая взяток, отримати законним способом документ. Що відбулося? У портових містах з'явилася мережа агентів, які збирають гроші і гарантують складання іспитів. З літа 2020-го опція скласти самому не працює. Так кажуть не лише моряки, а й агенти. Зараз можна взяти тільки через агентів. А як раніше? Зараз взагалі моряк, по суті, без агента нічого не може зробити. За словами моряків, схема працює так. Усі гроші і офіційні платежі і хабарі, а основна частина – це саме хабарі, потрібно віддати агенту. Той бере на себе увесь процес і гарантує складання іспитів. Ось, наприклад, моряк цитує своє листування з агентом. На екзаменах гарантована здача екзаменів в доларах і офіційна касова лінія. Цих агентів ви шукати не треба, вони якось самі знаходяться. Буває таке, що моряки отримують повідомлення. Шановний ваш офіційний морський агент з питань дипломування моряків, ну а далі номер мобільного і прізвище. Якось так. В
Формально перед іспитом, звісно, є навчання. Але навчатися – не головне. Головне – піти в рекомендований навчальний центр, який назве агент. А якщо до агента не пішов, а сам обираєш навчальний центр – ну, успіхів. Херсонський навчально-тренажерний центр. І я прийшов туди, хотів дізнатися, чи можна в них зробити сертифікати, щоб потім дипломи здати. Вони сказали, що через нас їх можна зробити, але ж вони не будуть потім враховуватися для державної кваліфікаційної комісії. Це мене дуже здивувало, а як це, на що ви їх тоді видаєте? Видаємо, тому що ми ліцензовані це видавати, але ж ми не являємося частиною клубу, яка платить податки правильним людям. Хочеш вчитися? Сам обирати навчальний центр, складати іспити чесно, без хабарів і агентів? Готуйся до проблем. Я знаю, чоловіка точно так же його завалили. Перший раз, другий раз завалили. Потім йому прийшлося всі ці курси переділювати в клубному центрі. Заплативши агенту, моряк на курси може не ходити, а просто забрати свій сертифікат про навчання і вже з ним записатися на тест. Заплатив, склав іспит, навіть не готуючись. Не заплатив, навіть з енциклопедією під рукою не складеш. А тепер для наочності. Офіційні розцінки в бюджет і корупційна доплата. Ось це офіційна плата за один іспит на звання капітана – 1500 гривень. А по прайсу агента до суми в гривні додається ще 1400 доларів. Складати, звичайно, потрібно не один іспит, а кілька, плюс оплатити курси. До речі, якщо наші відео викликають у вас бажання щось зробити, є три способи підтримати наш канал. Перший – коли додивитесь відео, напишіть у коментарях, чи сподобалась вам ця тема і запропонуйте власну для перевірки. Бо ми робимо наші матеріали разом з вами і для вас. Ну а про два інші способи трошки згодом. Насправді, ми так давно почали займатися темою дипломування моряків, що в якийсь момент навіть подумали, що запізнилися, і проблема вирішена. У січні 2021-го, коли міністр інфраструктури визнав нам, що корупція є, моряки ще складали іспити в усній формі. Це давало широкі можливості для маніпуляції з їхніми результатами. А зараз, власне, наша мета – запустити прозорий іспит, де не буде тих традиційних комісій з людським фактором, а хочемо, щоб це було в комп'ютеризованих класах без людського чинника. І в лютому система іспитів для моряків змінилась. Усні іспити скасували, комісії, тобто людський фактор, прибрали. Замість них вели комп'ютерне тестування. І ось тут ми подумали – гепі-енд, проблема вирішена і корупції більше не буде. А виявилось, буде. Моряки наполягають, тест і далі продовжує бути керованим. А запорука його складання – хабар. Вашу будівлю, державної служби. Він абсолютно ручний. Всі, хто його проходив, кажуть, що хто проплатив, то його здає взагалі всі теми, без ніяких нарікань, без нічого, нажимаючи навіть один і той самий варіант. А давайте це перевіримо і подивимося на це от прям в реальності. Якщо, наприклад, моряк, заплативши агенту, прийде на тестування і обиратиме будь-який варіант відповіді, от просто не роздумуючи, наприклад, перший. Чи складе він іспит? Чи стала система тестування чесною і прозорою? Або ж хабарі працюють із комп'ютерними тестами? До речі, знаєте, в яких ще сферах під час тестувань і кваліф-іспитів існують махінації? Напишіть нам у коментарі. Це Андрій. Андрій з 2015-го ходить на танкері електромеханіком. У морі пережив шторм, але і на суші на нього чекали неприємності. Сама печальна частина – це не робота в морі, а саме оновлення документів в Україні. Він недаремно просить не називати його прізвище і не показувати його документи. Бо за документи пару тижнів тому йому довелося дати хабар – 4 тисячі доларів. Все було весело, переганять там 15 платежів чи скільки. Да, по курсу тоді було переганять. Тому що на тому кінці, скажімо так, реципієнти цього платежу, вони вимагають суму в доларах. А це Олександр. Олександр у морі 12 років. Останні роки працював помічником капітана. Побував у різних куточках світу, співпрацював з міжнародними компаніями. Разом з іншими моряками він виходив на акції протестів проти корупції при дипломуванні моряків. І в цьому експерименті навпаки принципово не давав хабар агентам. Пішов на іспит сам. Я не вважаю, що я повинен якимось посередникам, які взагалі ніякого відношення не мають до моря, не знають, якими силами заробляються ці кошти там.
ну, віддавати цю суму, навіть якщо вони в мене є. Проблеми почалися ще на старті. Державний кабінет моряка довго не приймав документи про його робочий стаж. Вносити вони вносять, але статус був весь червоний. Тобто відхилено, відхилено, відхилено. Мої, скільки, 13 чи 14 років роботи в морі, просто відхилено. Абсолютно все. Олександр дзвонив на гарячі лінії, писав офіційні листи і скарги, вимагав пояснень. Врешті-решт система здалася. Тож Олександру призначили час іспиту. Тримаємо кулачки. Було 60 хвилин на 60 питань. А поки повернемося до Андрія, у якого вже все проплачено. А скільки ви заплатили? Десь приблизно 1500 доларів. Це враховуючи сертифікати. І 2,5 це було неофіційні за 2 дипломи. В ці 4000 доларів для Андрія увійшов повний комплект. І сертифікати про закінчення курсів, на які він не ходив, і успішно складене тестування, до якого він не готувався. Час нагадати другий спосіб підтримати наші викриття схематозів. Це Patreon Bigus.info. Там ви можете підтримати нашу команду і отримаєте невеличкий сюрприз із нашого магазину мерчу. Лінк на Patreon під відео. Просто сказали, що з'явися на екзамен, понажимай там щось, просто, ну от як тест здавали, понажимай там щось і все буде хорошо. Так сказав Андрію агент. А ми попросили Андрія тиснути не просто щось, а завжди перший варіант відповіді. І він навіть зняв це на телефон. Тож дивіться самі. У Андрія було 75 питань. 50 разів він обирав саме перший варіант відповіді. Знову, і знову, і знову. Решта – абсолютно рандомні варіанти. Це для прикриття, щоб ніхто нічого не запідозрив. На все знадобилося лише 15 хвилин. А от Олександр, який хабар не платив, думав над кожним питанням. Складав годину. Є питання, які мають тільки неправильні відповіді. Є питання, де дві правильні відповіді. Час порівнювати результати. Бачите оці написи «здано» навпроти розділів? Це успішно складений тест. Здогадалися, чий? Так, Андрія, який давав хабар. Хочете, навіть додатково перевіримо, що він тиснув неправильні відповіді. Перше питання тесту і перша помилка. Друге питання – теж повз. А от у Олександра, який діяв без агента і хабарів, провал по усіх фронтах. Усе червоне. Повного переліку відповідей Олександру після іспиту не дали. Тож навіть перевірити результат і довести комусь щось офіційно він не може. Ну, є підстави вважати, що там тільки дві опції в тестуванні. Тобто ти заплатив, в тебе все зелене, здано, причому всі розділи. Якщо ти не заплатив, то всі червоним. І доказати на місці там немає ні реальної можливості. Коротше, все вказує на те, що систему тестування моряків змінили лише для того, щоб повідомити вам про реформу. Сама проблема не вирішена. Хабарі і далі рулять. Комп'ютерні тести програмують під тих, хто заплатив за гарний результат. Агенти продовжують розносити гроші потрібним людям. До речі, кому? Ці гроші розподілені саме на агентів, кураторів, на працівників інспекції з питань підготовки та дипломування моряків. За організацію тестування і справді відповідає інспекція із дипломування моряків, яку з серпня безуспішно ліквідовують. Остаточно вона ще не ліквідована, але поговорити із її керівництвом уже неможливо. Добрий день, я журналістка проєкту «Bigus.info». Ми зараз готуємо. Сказали, нікого не пускати. Нікого не пускати. В зв'язку з чим? В зв'язку з чим? Наша інспекція закривається. Ісполняючий обов'язки. Дав команду нікого не пускати. Сказав, нікого нету. Як мені? Мені нікого не пускати. Як це? Олександр Анатолійович вам сказав таке? Да. Ну ми ж бачили, як він заходить сюди. Це саме. Ну він заходив, ну що я можу сказати? Я тоді подзвоню. Насправді, ми бачили, як заходить сюди Олександр Анатолійович. Нам підтверджують, чи він є. Він не хоче з нами спілкуватися особисто. І я от дзвоню на його робочий номер. Він в кабінеті і він не бере слухавку. Знайти комісію, яка перетестовує моряків, складно. А от поставити лайк цьому відео і поділитися ним із друзями – ні. Це, до речі, третій спосіб, як можна підтримати наш канал. Тож не чекайте і тисніть вподобайки.
А ще моряки і справді весь час згадують прізвище міністра інфраструктури. Того, який в січні визнавав нам, що корупція є, і обіцяв це змінити. Гроші в сім'ю, а не криклію! Гроші в сім'ю, а не криклію! Почему Криклюю? Потому что без его ведома мы бы здесь не находились. Министр инфраструктуры Криклюй Владислав Артурович та начальник морской администрации Глазков Андрей Владимирович були перші, хто почув від нашої організації щодо корупційної складової. Вони обіцяли, що до нового року вони приведуть систему дипломування до міжнародних вимог. У мене є усі підстави вважати, що вони зацікавлені в тому, щоб цю схему зберегти та її очолити. Комп'ютерна програма запрограмована таким чином, що навіть з неправильними відповідями все складено, все зелене, якщо ти заплатив. Дуже гарне запитання. У мене те ж саме, я чув такі нарікання, саме тому я запропонував, щоб власне система тестування була не та, яка розроблена була і наразі працювала, а використовувалася міжнародна система CES-6, за яку власне. Якщо вам відомі факти того, що моряки сплачують хабарі, можливо, ви знаєте, кому йдуть ці гроші? Ви такі командні питання задаєте. Ну, звісно, що я не можу знати, кому йдуть ці гроші. Прізвища, які називають, звісно, я чув неодноразово. Але прізвища відпрацьовують правоохоронні органи, не правоохоронні органи. За дуже приблизними підрахунками, за півроку моряки передали через агентів десь 36 мільйонів доларів хабарів. Порядка 2000 моряків в місяць. Середня ціна, ну, порядка 3000 доларів. Місяць – це 6 мільйонів доларів. Ну, на рік то дуже добра сума утримується. Парнієнка. Через 20 хвилин. І ця сума продовжує зростати, бо наш експеримент довів. Навіть комп'ютерні тести складають із хабарями. Але тепер міністр обіцяє замінити вже електронну систему тестування. Ну і ще скоротити регулярність іспитів на підтвердження документів моряка. А поки цього не сталося, сьогодні в мірі не особо ще знають о наших проблемах, но як тільки, скажем, в міжнародній морській організації ВИМА або в інших важливих структурах узнають о том, що у нас твориться, моментально упаде востребованість українських моряків і упаде оплата труда. Так що раптом почуєте десь від влади, що із дипломуванням моряків уже все прозоро, бо тест зробили комп'ютерним, не ведіться на це. Корупція лишилась в тих самих масштабах. А це означає не тільки те, що моряки продовжують платити хабарі, а чиновники багачують за їхній рахунок. Це означає те, що моряки повноцінно не апгрейдять свої знання. А отже, ця корупційна система створює додаткові ризики для людських життів.